Зараз будемо говорити про поточні політичні події, тому що було ряд важливих подій, ряд важливих заяв. З нами на зв'язку політолог Петро Олещук. Пане Петре, вітаю в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Я теж всіх вітаю. Давайте спробуємо проаналізувати виступ президента Зеленського на Генеральній асамблеї ООН. Значить, там він сказав, зокрема, що Росія не має права володіти ядерною зброєю. Це перше. Ну, і її треба виключити з Ради безпеки ООН. А якщо не вдається виключити Росію з усіх міжнародних організацій, бо це складно процедурно, то її участь має бути призупинена. Це таке, ну, мені здається, що це підняття ставок на міжнародному рівні з боку України. Я, як український громадянин, вважаю його абсолютно виправданим. Але от що буде далі? Наскільки це реалістично, те, що Росія зазнає ядерного роззброєння? Ну, ви знаєте, звичайно, що зараз це виглядає таким малореалістичним, тому що всі ми бачимо, чим Росія є, що являє собою режим Путіна. Але, знову ж таки, я думаю, що тут ми маємо справу із певним стратегічним напрямком, який повинен надати відповіді і про те, а що, власне кажучи, буде гарантією, одній з гарантій безпеки для України після перемоги України в цій війні, в якій ми всі українці ніколи не сумнівалися. Але Росія от в нинішньому вигляді, вона, в принципі, то не зникне. І Росія в нас своїм ядерним шантажем що показала? Що, от, в принципі, його можна застосовувати в будь-якій ситуації і, знову ж таки, розмахувати цією ядерною дубинкою, навіть, можливо, тримати в голові перспективу її застосування. І якщо ми подивимось, наприклад, на усі держави, які мають ядерну зброю, ну, ніхто з них такої поведінки навіть уявити собі не може. Тобто ми не можемо собі уявити, що, наприклад, Сполучені Штати, Великобританія, Франція, Китай будуть там казати, от ми там хочемо щось захопити, а інакше будемо бомбити вас ядерною зброєю. Ну, це просто такий абсурд, що нікому в голову таке не може прийти. Є лише одна держава, Росія, яка, маючи ядерну зброю, от постійно займається відповідним шантажем, дестабілізує світ, дестабілізує суспільство. Ну, коротше кажучи, от поводить себе як терорист. І абсолютно очевидно, що світ, якщо він планує існувати в майбутньому, він повинен давати на цей виклик якусь адекватну відповідь. І тут я абсолютно із нашим президентом Зеленським солідаризуюся, що не може бути в майбутньому світі, якщо цей світ планує існувати, планує бути стабільним, ядерної держави під назвою Росії. Добре, це ми на часи після перемоги. Давайте тоді ще повернемось до деяких, точніше, підійдемо до деяких заяв, які от теж є таким трошки підняттям ставок. Тут уже, хто це? Секретар РНБО Олексій Данілов сказав, що переговори з Росією можливі про репарації, про контрибуції. І це така ж сама фраза, як, ну, яка продовжує, по суті, фразу президента Зеленського, що якщо зараз Росія вдасться до анексії українських територій після оцих так званих референдумів, то з Москвою більше ніхто говорити не буде, що все, закрили будь-які перемовини. От що нам треба розуміти з двох оцих пов'язаних між собою, я вважаю, заяв? Ну, звичайно, не пов'язані між собою. І це є відповідь, по суті, на ту політику, яку останнім часом намагається реалізовувати Москва. Тобто вони з одного боку постійно підвищують ставки, а з іншого боку постійно через свої різноманітні представництва, через своїх людей постійно кидають натяки, що вони дуже хочуть провести переговори і заморозити конфлікт. Тобто, знову ж таки, нав'язати Україні якийсь там умовний Мінськ-3 для того, щоб перегрупуватися, підтягнути резерви і потім продовжити війну вже в кращих для себе умовах, там, можливо, домогтися скасування якихось санкцій. Вони цю політику ще від літа проводять, в принципі, так уже досить конкретно. І всі в світі це прекрасно розуміють, і в Україні так само це прекрасно розуміють, що, знову ж таки, за всією цією войовничою риторикою про там захопимо Київ, захопимо Львів, там дійдемо до Ла-Маншу, насправді знаходиться повне нерозуміння, що робити далі, паніка,
Тому що ця так звана мобілізація, які вони у нас називають могілізація в Росії, це якраз своє в паніки. І бажання от за будь-яку ціну нав'язати якусь заморозку конфлікту. І це, по суті, з боку президента Зеленського, це, по суті, відповідь на це запитання, що от жодне підвищення ставок у подібній грі, воно не допоможе. Не допоможе російському керівництву нав'язати оце, знову ж таки, так звану заморозку конфлікту, яку вони так само сильно дуже хочуть протиснути. Тому що всі ми прекрасно розуміємо, що от насправді це от ці всі так звані референдуми, оце все, ця вся імітація, весь цей карнавал, це так само от спроба заявити, що от, ну добре, те, що ми захопили, це наше, от, і давайте якось це все закріпимо і поділимо. Це насправді панічний настрій кремлівського керівництва, він відчувається, і він відчувається всім. І в Україні, я думаю, таким чином так само сигналізують про те, що вони це бачать і відчувають. Ну, тобто в цю гру можна грати вдвох, так виявляється, да, що ви ставки підвищуєте, ви тут у нас якісь окупендуми проводите з підтримкою там до 99% начебто українських громадян. Ну, так, значить, ми будемо ініціювати переговори лише про ваші репарації і вашу контрибуцію. Це одна частина, це спілкування, умовно кажучи, з політичною верхівкою Російської Федерації. А, власне, оцей рух, який зараз активно їде в напрямку інших країн, я маю на увазі оцих всіх втікачів від мобілізації російських, я просто переглянув декілька цікавих уже повідомлень в казахстанських соціальних мережах. Там зараз росіянам намагаються нагадати, як росіяни ставились до казахів, до киргизів, до когось іще. Тобто там оці всі оголошення в Москві, наприклад, хостел лише для слов'ян. Так от їм це нагадують. Переосмислення ставлення до громадян Російської Федерації в країнах, наприклад, Центральної Азії. Це справді може бути таким досить потужним процесом, чи широким, принаймні, процесом? Ой, ви знаєте, ця міграція, це біженство від мобілізації з Росії, це насправді настільки багатовимірний процес, що він буде мати дуже багато різноманітних наслідків і в недалекому майбутньому, і в більш віддаленій перспективі. Ну, я особисто я розглядаю цю мобілізацію як, от знаєте, такий от фінальний старт запуску розпаду цієї самої імперії. Тому що тут багато відповідних вимірів. З одного боку, це і те, що, по суті, путінський режим визнав власну неспроможність до всього того, що вони декларували дуже довгий час. Зокрема, військову неспроможність. Тому що, як у нас з цього приводу кажуть, що українська армія знищила професійну російську армію, тепер, значить, треба буде знищувати аматорську. І те, що, от, по суті, жодної відповіді на військову поразку, ніж як призвати якомога більше м'яса, вони не мають. Ну, це, по суті, крах всієї ідеології путінського режиму, крах цієї самої імперської доктрини про якусь вищість Росії на пострадянському просторі. Ну, зрештою, про це багато хто із російських, зокрема, опозиційних аналітиків говорить, що це, по суті, руйнація своєрідного соціального контракту, який тривалий час існував між путінським режимом і російським суспільством. Що суспільство не лізе у справи влади і живе десь там окремо, а відповідно це влада забезпечує їм таке більш-менш комфортне життя і особливо не лізе в їхні справи. Тепер цей контракт порушений. Ну і крім того, це дуже серйозний удар по ідеології імперської єдності, тому що ми бачимо, як одразу почалися протести в національних республіках, як одразу постало національне питання з новою гостротою, тому що зрозуміло, що одразу виникає запитання, чому певні етнічні групи повинні масово йти воювати, інші не повинні. Тому тут процесів дуже багато. І от один з тих процесів, які ви озвучили, це от руйнація міфу про якусь таку імперську вищість
яку тривалий час Росія насаждала, в тому числі і в республіках, які раніше належали в Азії, які знаходяться в Азії, і раніше належали до Російської імперії. Тобто, ну, там так само вже бачать, що насправді є Росія, ким насправді є росіяни. Тобто, от, знаєте, їм намагаються повернути оту всю зневагу, яку самі громадяни Казахстану, казахи за національністю, відчували від росіян. Оце, значить, оцей бумеранг, мені здається, відзначити його це важливо. Але тут ще одна історія, тепер уже з Киргизстаном сталася. Повертаються радянські часи невозвращенців. Там декілька співробітників Російської Федерації спорту відмовились повертатися після товариського матчу в Бішкеку, відмовились повертатися до Росії, кажуть, та ні-ні-ні, нам там повістка прийде, ми краще в Киргизстані пересидимо. Оцей час, часи невозвращенців, чи означає це, що Путін наважиться на повне закриття кордонів на виїзд, наприклад? Ви знаєте, мене таке відчуття, що у нього просто не буде якогось іншого варіанту. Тобто, ну, це абсолютно логічний крок, тому що треба розуміти, що б вони там не казали про 300 тисяч мобілізованих, як це дуже сильно мало, але не всі прекрасно розуміють, що там уже не 300 тисяч, вони планують мобілізувати, вже далеко не 300 тисяч викликали, і ці 300 тисяч, і 500 тисяч, і мільйон можуть дуже швидко закінчитися, тобто доведеться гризти буквально усіх підряд, хто потрапить в об'єкти уваги, тобто, ну, я думаю, у них просто не буде альтернативи. Просто у путінського режиму не буде альтернативи, ніж як закрити кордони, нарешті зайнятися звичною російською справою. Закривати кордони, будувати ГУЛАГ, для того, щоб там якось примусити тих, хто залишився, працювати з метою забезпечення військової економіки. Ну, а там, знаєте, вже десь і до судів трійок не дуже далеко. Ну, принаймні, от це абсолютно логічний крок. Тому що з точки зору, от вони показали свою повну неспроможність, я маю на увазі Росія, російський режим, вони показали свою повну неспроможність з точки зору розбудови сучасних, соціальних, політичних інститутів. І схоже, що вони нічого кращого не вигадали, просто як повернутися до сталінських моделей, які вони вважають, що вони от вони були життєздатні, дієздатні, значить можна їх намагатися використовувати і надалі. І якщо вже ти почав будувати режим сталінського типу, то ти не можеш його збудувати в чомусь, а в чомусь не збудувати. Значить, доведеться вже це все доводити до логічного завершення. Ну, тобто, якщо Сталін називався у них ефективний менеджер, то, відповідно, і ГУЛАГ, як ефективний спосіб задарма і з величезною смертністю використовувати рабську працю на побудову якихось об'єктів, без цього, напевно, не обійтись. Добре, чого нам чекати після того, як вони оголосили так звані результати оцих референдумів? Інститут вивчення війни припускає, що там, умовно, 30 вересня, тобто післязавтра, Путін оголосить про приєднання, тобто анексію цих територій до Росії, і, ну, і далі нас чекатимуть чорносвиточники, по суті. Це ті, ну, так називали тих людей, яких окупувала, ну, яких посилали в бій взагалі без зброї з щойно звільнених територій України, коли просувалася радянська армія. Тобто вони зараз будуть гризти всіх на свіжо окупованих територіях, як вони це вже роблять в так званих ДНР і ЛНР. Я правильно розумію оцей хід? Ну, це один із моментів. Ви розумієте, в принципі, то їм ніяких особливих причин не робити цього раніше не було. Тобто, ми ж з вами не говоримо про якусь правову державу, де є законність, право, іде, наприклад, за якесь незаконне рішення з Кремля, а Путіна, наприклад, могли б притягнути до відповідальності в суді. Ну, цього, в принципі, не може бути. Я думаю, що ця вся історія, вона так само є багато різноманітних аспектів її, але я думаю, що ця вся історія про ці окупендуми і про анексію нових українських територій, це, мабуть, для якогось внутрішнього російського вжитку. Тобто російське суспільство в умовах цієї самої мобілізації, воно нарешті зіткнулося з реальністю, і для багатьох ця реальність виявилася шокуючою. А так вийде Путін, весь такий красивий, збере Думу, де будуть постійні овації, аплодисменти, розкаже про те, як Росія
приросла новими територіями, вони будуть принаймні деякий час дуже з цього приводу радіти, що дивіться, все правильно, правильний шлях, правильний напрямок. Тобто, я думаю, що це швидше такий спосіб з внутрішньопропагандистської точки зору якось зімітувати той ефект підтримки влади і ефект такого загального піднесення, який був, наприклад, під час анексії Криму. Все інше – це додаткові моменти. Так, вони справді будуть масово збирати всіх мешканців окупованих територій, чоловіків, як це вони робили раніше в ДНР, ЛНР. Тобто там, в принципі, всім чоловікам треба за будь-якої можливості залишати ці території в будь-який спосіб, тому що нічого доброго їх там не чекає. Ми це все прекрасно розуміємо. Так, вони будуть погрожувати Україні застосуванням ядерної зброї, якщо вона там, наприклад, не зупинить свій наступ на цих територіях. Це все буде. Але я думаю, що основний мотив – це от саме, знаєте, дати от такий собі своєрідний допінг, такий наркотик російському суспільству, що, мовляв, дивіться, от імперія зростає, значить, все правильно, Путін молодець, ми всіх переможемо. Треба лише тільки от трохи напружити усі зусилля, от буквально там перемога завтра-післязавтра, але треба ще трохи почекати. Навіть так, слухайте, але ж я просто бачив кілька шматків їхніх ефірів на пропагандистських каналах. Вони оцінюють свіжо захоплені території, знаєте, за якими показниками, що там отака-то кількість родючих чорноземів, чи там отака-то індустріальна база, і чи там живе отака-то кількість населення. Та, і вони при цьому ж не розказують, що там Попасна знищена, там 96% усіх будівель в Попасній або повністю знищені або частково знищені. 96%. І що от наслідку цього так званого приєднання, його ж ніхто і ніколи не дочекається, бо воно все або знищене, або дуже швидко буде відвойоване. Оце зараз російське населення, воно не розуміє оцієї зв'язки? Так, не розуміє. Давайте будемо абсолютно відверті, вони абсолютно тупі люди у своїй масі. Ті, які не тупі, вони зараз знаходяться в цьому самому, в цій самій ущелині на кордоні з Грузією. При цьому, коли я кажу не тупі, це не значить, що вони гарні люди. Вони цілком могли підтримувати, знову ж таки, анексію Криму, могли виступати за імперську політику. Але от оскільки вони не тупі, вони зараз намагаються із цієї чорної діри втекти. І це справді дуже велика проблема, оця тотальна дебілізація великої держави, великої з точки зору території, з точки зору військового значення. Це дуже велика проблема для всього суспільства. На жаль, суспільство, як на мене, це ще не до кінця відчуває. От вони, оцінюючи те, що відбувається в Росії, намагаються переносити на російське суспільство уявлення про те, як, наприклад, реагувало би суспільство західних країн. А там ні, там, от ви розумієте, є достатньо серйозні традиції дебілізації, путінський режим їх довів до досконалості, справді вони не розуміють цього. Я більше хочу сказати, що в сучасному світі взагалі контроль якихось територій, він взагалі нічого радикально не дає для держави. Можуть бути якісь певні економічні вигоди, але вони радикально нічого не змінюють. Штат Каліфорнія дорожчий, ніж вся Російська Федерація. Так, я вам хочу сказати, що ті збитки, які вони одержали навіть від масового виходу найкращих представників власного суспільства, найбільш економічно активних, найбільш, знову ж таки, кваліфікованих, тому що їдуть то не прості робітники, їдуть програмісти, айтішники, бізнесмени. Економічна шкода від цього, вона в будь-якому випадку буде в рази перевищувати будь-які гіпотетичні зиски від контролю над якоюсь абсолютно зруйнованою Попасною, щодо якої вони самі сказали, що відновлювати нічого вони не збирають. І в цьому і полягає саморуйнівний характер того режиму, який існує в Росії зараз. Путінського режиму, який, особисто в мене складається таке враження, він якимись вищими силами був спеціально поставлений для того, щоб остаточно вбити останній цвях у труну цієї недоімперії.
Ну добре, тільки цей цвях чомусь відгукується дуже багатьма тисячами, по суті, смертей в Україні, багатьма знищеними містами і містечками. Окей, тоді пообіцяли вже Путіну санкції в разі так званої анексії, але ці санкції виглядають м'якувато. Інструментарій та можливості для санкцій у Європи вже вичерпані? Чи всі розуміють, що цей окупендум, він, якщо спрямований лише на внутрішню аудиторію, то серйозно ніякої ситуації не міняє, а тому відповідно і там додаткові санкції будуть скоріше декларативними. Ні, санкції повинні бути реальними, тому що де-факто це відмова Росії від залишків якоїсь, знову ж таки, те, щоб респектабельності, принаймні якоїсь декларативної поваги до міжнародного права і інституцій. Тому санкції повинні бути серйозними. Але, я думаю, всі ми вже зрозуміли, що самі по своїй санкції вони оцю путінську навалу зупинити не можуть. Зупинити путінську навалу можуть лише Збройні Сили України, яким для цього потрібно більше і більше військової техніки, яка би дозволила знищувати ворогів на достатньо серйозному рівні. І це те, що повинні розуміти наші західні партнери. Тому що, які якісні, неякісні ці вояки, скільки там м'яса набере Путін, але все одно їх буде дуже багато. І це означає, що тиск на Україну посилиться, буде більше жертв з боку українців, буде більше руйнацій на території України. І єдиний запобіжник для цього – це от саме військове посилення України. Зброя – це ті три речі, які нам потрібні, і про це ми повторюємо на всіх рівнях, ми як Україна маю на увазі, вже багато місяців. Дуже дякую, просто закінчується вже просто термін мого ефіру, я вам вдячний за розмову. Політолог Петро Олещук був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.